Здравствуйте, шановні глядачі. Ви дивитеся програму «На варті». Сьогодні говоритимемо про соціальний захист, пільги та надання земельних ділянок для учасників АТО із Олегом Примаком, начальником управління землеустрою та охорони земель головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області, та Іваном Гловацьким, начальником управління соціального захисту пільгових категорій громадян та з питань персоналу. Панове, я рада вас вітати в нас у студії. Ну і власне почнемо з запитання стосовно оздоровлення та відпочинку для наших вояків та їхніх родин, що сьогодні може запропонувати обласна адміністрація для військових? На сьогодні чинним законодавством на державному і на регіональному рівні передбачено ряд програм, за яким стосовно оздоровлення. Це державна програма, є санаторно-курортне оздоровлення даної категорії громадян, є психологічне оздоровлення, так зване. Для того, щоб отримати путівку на санаторно-курортне лікування, учаснику АТО необхідно після звільнення з лав там, Збройних сил, інших збройних формувань. Вони всі зобов'язані, але робиться то чи не робиться, це друге питання. Вони зобов'язані пройти диспансеризацію і потім щорічно проходити цю диспансеризацію. Після проходження диспансеризації їх оглядають стан здоров'я, дають таку довідку 0,70 О, оздоровча називається. Цією довідкою вони повинні звернутися до органів соціального захисту, стати на чергу і будуть чекати черги на забезпечення цією санаторно-курортною путівкою. Такий самий механізм реалізації цього права на психологічну реабілітацію. Тобто вони їдуть так само в санаторно-курортні заклади на території України, які готові приймати атошників, але психологічна реабілітація – там більший нахил йде на працю з психологією, на якусь реабілітацію психологічну, з психологами, психотерапевтами і так далі. Минулого року на ці цілі в нас було виділено понад 14 мільйонів гривень і пройшли реабілітацію. Санаторно-курортне лікування десь приблизно більше 400 осіб. Зараз, звичайно, хлопці проходять більшу диспансеризацію, тобто більша кількість їх вже знає про те, що необхідно ставати. І в нас на сьогоднішній день на обліку також є значна кількість цієї категорії пільговиків. На даний час, на сьогодні, станом на сьогодні, з державного бюджету ці гроші виділені, але в область вони ще не надійшли ні на психологічну реабілітацію, ні на санаторно-курортне лікування. Але прогнозовано, у нас є прогнози, що майже на 100% будуть забезпечені цими. Всі охочі. Да. Ті, хто в нас на даний час перебуває на обліку, всі охочі в нас. Зараз на території області вже 11 тисяч учасників бойових дій, які мають посвідчення, які вже офіційно звернулися до органів соціального захисту, які вже занесені в державний реєстр пільговиків. З них 33 – це учасника війни. Ну, учасники війни – це особи, які були залучені в район антитерористичної операції від громадських організацій. Це можуть бути журналісти, волонтери, там, лікарі і так далі. Є в нас вже 205 інвалідів війни, це хлопці, які отримали поранення. Да, поранення, каліцтва і так далі. Ну і саме, на превеликий жаль, є вже в нас більше 130 осіб, які загинули. Власне, їхні родини можуть. А їхніх родин, членів сім'ї, тим, хто отримав вже статус члена сім'ї загиблих, 308 чоловік. На даний час це в нас на обліку перебувають. Зрозуміло. Пане Олеже, якщо ми говоримо про забезпечення вояків земельними ділянками, яка сьогодні ситуація в області і, власне, у якому районі ситуація краща, а який, на жаль, можливо, пасе задніх? Ну, хочу сказати, що Хмельницька область займає навіть друге місце по кількості виданих наказів учасникам АТО на приватизацію земельних ділянок. Я думаю, це немаловажно. З початку реалізації ініціативи щодо забезпечення учасників АТО до Головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області надійшло 18 910 заяв на отримання земельних ділянок у власність, згідно яких було прийнято 14
1104 накази про надання дозволу на виготовлення документації. Це орієнтовно біля 22 тисяч гектарів земель. Також 2931 наказ на площу 363 гектари – це для садівництва. Так, для особисто селянського 11173 накази. Також вже згідно наданих наказів на виготовлення документації землеустрою прийнято на сьогоднішній день 8136 наказів щодо затвердження даної документації та надання земельних ділянок у власність. Це орієнтовно складає біля 14 тисяч гектарів. Для ведення індивідуального садівництва це 1144 накази на площу 134 гектари, та для ведення особистого селянського господарства майже 7 тисяч наказів на площу 13,5 тисяч гектарів. От, для ведення особистого селянського господарства майже надавалися майже всі накази на 2 гектара, виключно там були трошки менше площі, в залежності від місця розташування там і наявності даних земель. Для ведення індивідуального садівництва до 12 сотих. Це більше зверталися для ведення садівництва в таких більш привабливіших містах, ближче там до міста, до районного центру, до сіл, в таких місцях. А от вистачає ділянок всім охочим? В залежності від їх місця розташування. Якщо, наприклад, там всі хочуть, звичайно, біля обласного центру отримати, звичайно, ми всіх не зможемо забезпечити. От. В 17-му році, наприклад, якщо порівняно, було подано до головного управління 6 тисяч заяв також на отримання земельних ділянок. Було забезпечено, прийнято 3 тисячі наказів щодо надання дозволів. Там для затвердження вже там трошки менше, бо також виготовлення документації займає певний період, ну, згідно законодавства, не має перевищувати 6 місяців. От, і які вже після виготовлення подають до нас на затвердження. І якби, фактично мають право вже отримати земельну ділянку власність після її реєстрації. От, хочу, в принципі, назвати там, по яких районах найбільше бажаючих отримати земельні ділянки, це у нас найбільше, що надходили заяви. По Волочиському району це 1500 заяв, Кам'янець-Подільський більше 2000, Летичівський район 1000 також, Шепетівський район, Чемеровецький район, Старокостянтинівський, це ті, що більше 1000 заяв. Менш активніше надходили заяви там, по Білогірському району, Нововушицький, Полонський, Старосинявський, Теофіпольський. У відповідності до прийнятих заяв приймалися відповідні рішення. Після того, як до нас звертається учасник АТО на отримання земельної ділянки, заява розглядається, це що саме найбільше, це протягом місяця. Після перевірки всіх необхідних даних, чи можливо прийняти даний наказ. Головне управління готує такий проєкт наказу, який погоджується та підписується керівником. І видається заявнику вже на руки. Після того він звертається на землевпорядну організацію ліцензовану, яка має право на виготовлення даних робіт, і вкладає з ними договір для виготовлення документації землеустрою. Зрозуміло. Пане Іване, якщо ми говоримо зараз про професійну адаптацію людей, вояків, котрі повернулися із зони АТО, тому що дуже часто, дуже багато, особливо 14-15 роки, люди йшли, покидали роботу, і брали автомати, і йшли воювати. Коли вони повернулися, якусь допомогу ви надаєте у пошуку роботи? Можливо, перекваліфіковуєте їх якось? Так. По роботі центр зайнятості перекваліфіковує більше, але є також ряд державних програм і прийнято також в межах обласної програми соціальної підтримки осіб, які брали, беруть участь в антитерористичній операції. На державному рівні це є постанова Кабінету міністрів, згідно якої учасники АТО, які на даний час здобувають першу або вже другу вищу освіту, вони мають право і більшість
з учасників антитерористичної операції цим правом вже скористалися, на відшкодування витрат на навчання. Тобто учаснику АТО необхідно написати заяву, звернутися з заявою на ім'я ректора навчального закладу, додати до цієї заяви паспорт, код, посвідчення учасника бойових дій, і йому буде в вищих навчальних закладах державної форми власності компенсовано вартість того навчання, яку, відповідно якої професії він здобуває, на обласному рівні в рамках вище вказаної програми. Також прийнято в минулому році доповнення до цієї програми стосовно того, що учасники антитерористичної операції, які здобувають освіту в наших комунальних вищих навчальних закладах і в навчальних закладах приватної форми власності, аналогічним чином їм будуть покриватися ці витрати за кошти місцевого бюджету. І в минулому році в нас понад 500 000 гривень з коштів обласного бюджету виділено на ці цілі і оплачено навчання порядка там 420 учасникам антитерористичної операції. Також в департаменті соціального захисту є в нас, на виконанні у нас перебуває реалізація програми перепідготовки в професійно-технічних закладах освіти. Ну, більшість хлопців, ну, найпопулярніша, да, професія – це водій. Тобто хлопці відкривають собі категорії, в кого є А, відкривають там на вантажні і так далі, і так далі. Але водійськими правами ця програма не обмежується. Вони мають право на здобуття будь-якої професії в професійно-технічних закладах освіти. Якщо вони мають бажання після служби змінити собі професію, сферу діяльності, да, сферу діяльності, вони також повинні звернутися в органи соцзахисту, але вже звернутися з вибраною переліком там професії, якимись, якщо в них є перелік тих професій, і бажано навчальний заклад, де вони бажають пройти те навчання. Потім заключається трьохстороння угода між управлінням на місці, тобто це за місцем реєстрації, прописки і проживання громадян. Да? Звичайно, є такі райони, де нема навчальних закладів, але хлопці повинні звернутися в управління за місцем проживання, а навчальний заклад не може вчитися вже на території області, де їм заманеться. Заключається трьохстороння угода і по акту виконаних робіт, тобто, що учасник антитерористичної операції вдало закінчив там курс навчання там 6 місяців, водійські права там 3 місяці, йому проплачується ця вартість навчання з коштів державного бюджету на рахунок того навчального закладу, перераховується, який здійснив це навчання учаснику антитерористичної операції. Так що реалізація права на освіту, ну, вона в повній мірі реалізована, якщо хлопці бажають. Звичайно, є в нас питання з фінансуванням було, тому що станом на початок року ми подаємо кількість учасників АТО, які в попередньому році виявили бажання проходити навчання. Ми замовляємо відповідні гроші в державному бюджеті. Тобто ми даємо звіти на Міністерство соціальної політики, яке формує запит до Мінфіну, і відповідно по накатанні ці гроші приходять сюди. Але станом там вже на літо, да, якщо на початок року в нас стоїть, там, наприклад, 100 учасників, то за період весняний їх ще стає на чергу, і потім ми ці гроші дозамовляємо. В минулому році в нас була така трохи соціальна напруга з тим, що не вистачило грошей, але цього року ми дозамовили, і ті хлопці, які зараз навчаються або які пройшли навчання, їм буде відшкодовано ту вартість навчання. Ну, і на цей, тобто, рік, ми, якщо думаємо, вони заплатили свої гроші, їм держава поверне? Ні, вони свої гроші не платять. По угоді вони будуть відшкодовані. І в минулому році нас надіємося, що в цьому році з бюджету буде виділено все те, що ми замовили, і все буде добре у нас. Ну, таке право є, і воно зараз дуже вдалий час для реалізації права на освіту учасникам, а то на вищу освіту, на професійно-технічну освіту. Так що. А от часто хлопці приходять? Тому що ви сказали, 11 тисяч отримали статус, да, учасника бойових, да, дій, багато. У нас за, ну, за період ведення АТО, і вже 2 роки ця програма діє, в нас будь водійські права отримало десь під 2500, мабуть, хлопців. Тобто дуже багато по районах це, ну, дуже багато, це як то, що я наголосив, дуже актуально. То а на членів родин це не поширюється? На здобуття вищої освіти і
на дітей членів сімей загиблих. Це вже відповідно до закону про пільги членам сімей загиблих. Розумію. Пане Олеже, якщо, до прикладу, немає земельної ділянки, так, у потрібному для вояка місті, як от ви намагаєтеся вийти з цієї ситуації? Ми постійно, якби можна сказати, кожен місяць проводимо моніторинг вільних земель, які можливо зарезервувати для учасників АТО. От, є такі, звичайно, що приходять до нас учасники, то що хочуть отримати в даному місці, там в тій чи іншій сільській раді земельну ділянку. В разі відсутності там вільного місця, ми пропонуємо отримати земельну ділянку в іншому. Зазвичай, якби немає прив'язки такого, що учасник АТО має отримати дану земельну ділянку тільки там, де він чи проживає, там чи прописаний, такого законодавства якби не передбачено. Він може отримати земельну ділянку в будь-якому місті, в будь-якій на території України, тій чи іншій навіть області. Угу. Є випадки, що відсутня вільна земля або є, але не якісна, неякісна там чи для обробітку того самого, бо ми надаємо для ведення особистого селянського господарства, що більш ускладнює її обробіток. Так пропонуємо для отримання там в інших місцях в разі відсутності. А траплялися якісь конфліктні, можливо, ситуації? Були випадки, що щоб брак був землі, якби не хватало всім, ми пропонували вийти із даної ситуації за рахунок зменшення площі. Там не 2 гектари, а отримання 50 сотих там, чи гектар. Були випадки, що погоджувалися учасники, а то якби конфлікт був якби вирішений. Були випадки. Зрозуміло. Пане Іване, комунальні пільги, дуже високі тарифи, власне, на що можуть розраховувати, як колишні військові, діючі військові і їхні родини? Згідно чинного законодавства інвалідів, інвалідам війни, тобто особам з інвалідністю, зараз вже нова термінологія, да? Особам з інвалідністю внаслідок війни державою гарантовано 100% відшкодування витрат, учасникам бойових дій 75% знижка. Також у нас в ряді районів попередні роки, коли було в більшості учасників бойових дій, які проходили службу в зоні антитерористичної операції, в них ще посвідчення того, яке давало би їм право на пільги, не було, їм давали довідки про участь в антитерористичній операції в ряді міст, зокрема в місті Хмельницькому, і десь в половині наших районів міст були прийняті на регіональному, їхньому районному, місцевому рівні програми підтримки сімей учасників АТО, і згідно довідок надавалися, і зараз продовжують надаватися тим, хто ще не отримав це посвідчення, яке гарантує пільги. Надаються там в залежності від фінансових можливостей тих районних бюджетів, там 50%, ну і деякі, хто в кого фінансовий ресурс вищий, надавалися на рівні діючого законодавства 75% знижки на житлово-комунальні послуги. Тобто все ж таки працює. Це право ніхто не відміняв, і воно діє, і всі учасники бойових дій, оцих 11 тисяч 22 особи, які я сказав, які звернулися вже до органів соцзахисту і які занесені в державний реєстр пільговиків, цю базу бачать відповідно електромережі, облгаз, там райгаз і так далі, йдуть взаємозвірки, хлопці користуються цим правом. А от скільки сьогодні людей, скільки сьогодні військових, колишніх військових, стоять на черзі на отримання земельної ділянки? Як такої черги на даний час немає, по мірі надходження головне управління розглядає заяви. Ну, зазвичай, що є випадки, що ми не можемо забезпечити даних учасників автоземельними ділянками. Але ми стараємося це питання якось вирішити іншими шляхами, і кожне питання розглядаємо якби індивідуально. Панове, запитання от до вас обох. Власне, якщо ми говоримо про категорію добровольців, тобто тих людей, які у 2014 році пішли воювати до добровольчих підрозділів,
коли той чи інший підрозділ перейшов у склад чи то Нацгвардії, чи то Збройних сил, хлопці не захотіли йти. Якось ви йдете їм на зустріч, якось їм допомагаєте, якщо вони не отримали посвідчення учасника бойових дій? Давайте почнемо з вас, пане Іване. Значить, у нас зі чинного законодавства 9 силових структур, які до своїх лав взяли всі добровольчі формування, які були на території, на окупованій території. На даний час у нас тільки добровольчий український корпус «Правий сектор», які не ввійшли до складу жодного збройного формування. У нас на території області і перед нами ще 4 області, які вже то здійснили. Здійснили, що була від добровольчого українського корпусу «Правий сектор» подана до обласної ради ініціатива, була створена робоча група, до якої було залучено і фахівців навчальних закладів, і громадськість, волонтерів, юристів, всі структурні підрозділи обладміністрації, центральних органів виконавчої влади, які причетні до соцзахисту АТО. Було пропрацьовано механізм надання пільг хлопцям, які не отримали статус учасника бойових дій на загальнодержавному рівні. На території, На території області зараз діє комісія, вона от сьогодні відбулося о 12-й годині, відбулося її засідання. Що для цього потрібно? Для цього потрібно хлопцям, які проходили службу або проходять зараз службу в правому секторі, не звертаються безпосередньо до своїх командирів. Там є уповноважені особи, які подають на розгляд комісії відповідний перелік документів пропрацьований. І на регіональному рівні, на рівні області, надається їм регіональне посвідчення добровольця-учасника АТО. І згідно цього посвідчення вони мають право, ми пропрацювали то, що може їм забезпечити весь повний відповідно перелік, який гарантує закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Звичайно, область в межах своїх повноважень надати юридичних, фінансових вона не може, але визначили перелік тих пільг, які ми можемо надати. І у нас вже перші хлопці, які то посвідчення сьогодні отримали. Якщо ми говоримо про родини загиблих добровольців? Родини загиблих, вони також будуть, відповідно, будемо розглядати на тій комісії вже, відповідно, ну це точечні питання, я думаю, які там, їх не стільки багато, цих сімей, да, допомогу ці сім'ї поза увагою, звичайно, що вони не залишені, вони всі перебувають на обліку, і дуже багато волонтерів, які допомагають, честь їм і хвала, які продовжують невтомно допомагати, да, є багато в нас канадська діаспора, яка дуже багато вантажів вже сюди на територію області передала. Закордонні місії, там доброчинні фонди теж багато, дуже багато допомоги передають. Ну і по мірі можливості ми даємо контакти цих осіб і вже напряму ці місії з ними працюють. Я думаю, що відповідно письмових звернень і наданих документів, я думаю, що комісія, звичайно, з людської точки зору тут ніякої відмови не може бути, а вже з юридичної точки зору, вже відповідно того документів і тих всіх висновків судово-медичних експертиз і так далі, і так далі. Я думаю, що то питання з часом буде вирішено. Пане Олеже, власне, чи є який відсоток того, що доброволець, котрий воював у формуванні, котре не входило ні до складу ні Збройних сил, ні Національної гвардії, може отримати землю у разі, якщо він звернеться? Хочу сказати, що спочатку забезпечення учасників АТО земельними ділянками, в принципі, у нас конфліктів з такими добровольцями не було. Ми намагалися їм всім допомогти. На даний час зазвичай, що там іде першочергові забезпечення учасників АТО та сімей загиблих. Але я думаю, що проблеми не буде. Якщо даний доброволець бажає отримати земельну ділянку, необхідно, хай до нас якби підходить, будемо розглядати якби в індивідуальному порядку. Якщо він вже знає, де він хоче отримати земельну ділянку, то будемо розглядати питання. Ні, будемо щось якби йому пропонувати, де можна отримати дану земельну ділянку. Власне, де є вільні землі.
Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадаю, гостями студії програми «На варті» були Олег Приймак, начальник управління землеустрою та охорони земель головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області, та Іван Головацький, начальник управління соціального захисту пільгових категорій громадян та з питань персоналу Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. На цьому все. Побачимося. Все добре.